Прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Горбєлашев. Вітаю. У Мелітополі бандити витребували з комерсанта понад 70 тисяч доларів. Бізнесмену та його родині погрожували вбивством. Під час передачі чергового траншу затримали двох чоловіків. Одним з учасників угрупування виявився запорізький активіст. Деталі в сюжеті Дар'ї Купліченко. На оперативному відео спецоперація, під час якої було затримано двох учасників злочинного угрупування. Вони кілька місяців вимагали гроші у мелітопольського бізнесмена. Спочатку штучно створювали проблеми, а потім обіцяли допомогти, посилаючись на зв'язки в СБУ. Казали, що й гроші передають саме правоохоронцям. За їх схемою вони вимагали грошові кошти з підприємців під виглядом співробітників СБУ. У ході оперативно-розшукових заходів було встановлено, що вказані особи не мають ніякого відношення до СБУ. Встановлено, що до злочинного угрупування входили голова однієї з запорізьких громадських організацій, колишній поліцейський та двоє чоловіків з кримінальним минулим. Приходили до них під виглядом співробітників СБУ та пропонували допомогу за певний відсоток від комерційної діяльності. За кілька місяців мелітопольський підприємець сплатив злочинній групі 65 тисяч доларів США. Двоє із зловмисників були затримані на гарячому саме під час передачі траншу у сумі 8 тисяч доларів США. Ультрафіолетом зразу. Звісно, поки от смотрите. Видно, так? Ти посмотрите, видно. Деньги помічено. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею «Вимагання». Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі. Їм вже оголошено про підозру. Докладніше про реалізацію цієї злочинної схеми дивіться сьогодні о 19:45 у програмі «Хроніка подій». Дар'я Купліченко, Руслан Шевченко, ТВ5. Минулого тижня запорізька Кирилівка потерпала від негоди. А власники місцевих баз хапалися за голови та підраховували збитки, які приніс шторм на Азові. Підтопило чи не усі бази на Федотовій косі, тож відпочивальники масово кинулися пакувати валізи додому. Наші журналісти дізнавались, як наразі виглядає запорізький курорт та чи готовий він знову приймати туристів. Ось так виглядала Кирилівка минулих вихідних. Майже повністю затоплені пляжі, літні майданчики, кафе та навіть самі бази. Курорт спорожнів за кілька годин. Люди мусили повертатись додому. Залишались лише найсміливіші, радуючи увесь інтернет своїми фотознімками. Почався шторм в суботу, часов 10 утра, і вода вже почала заходити на бази. Вот. Ну, пару дней водичка стояла, конечно. Невозможно было ничего сделать своими усилиями, то есть это стихия. Попали, можна сказати, на стихію. Наразі вода відійшла, а місцеві підприємці продовжують ліквідовувати наслідки негоди. Ось це літнє кафе так і не встигло відкритись. Майданчик знову ремонтують та перефарбовують. Як мінімум для нашого заведення, це неділю роботи нам точно додало. Тому що те, що ви бачите зараз перед барною стойкою, це все було замито піском, і це все приходилось вручну відкидувати і заново все починати. Щодо баз відпочинку, то їхні господарі стверджують, людей наразі мало, тому що сезон розпочнеться пізніше, десь під кінець червня або навіть на початку липня. Зараз вода ще холодна, і відпочивальники у відпустки не поспішають. Втім, номери та будиночки у повній готовності ще з травня. Відкрились в плані там підготовки, чистки, там, ну, для того, щоб зустрічати людей. А люди перші почали з'являтися. Ну, скорее всего, это первый самый был небольшой заезд, это Троица, праздники, там было много выходных дней. Ну и постепенно, вот как вот первые теплые денечки начались, с первых чисел июня начали потихоньку заезжать. Як би місцеві бізнесмени не заманювали відпочивальників комфортними умовами та низькими цінами, все одно більшу частину часу люди проводять на пляжі. Чистий пісок, прозора вода. Це, на жаль, не про Кирилівку. Наслідки штормових днів тут видно і досі. Майже уся берегова лінія всіяна водоростями. Подекуди вітер розтрощив тіньові навіси. Купаються у ще не досить теплому морі лише найсміливіші. Але їх поки що одиниці. І розраховувати на якийсь гідний дохід місцеві підприємці поки що не можуть.
Детальніше про шокуючі цьогорічні кирилівські ціни, які у притул наблизились до цін турецьких курортів. Ну, цей номер шестимісний, він буде стоїти десь 2200. Вигляд найдорожчих та найдешевших місцевих номерів. Чотири спальних місця, да. Двоспальна кровать, диван розкладний, теж кондиціонер є, телевізор. А також змагання власників баз за відпочивальників. Дивіться у програмі «Тиждень підсумки» на телеканалі ТВ5. Цієї суботи о 19:00. Катерина Даньшина, Костянтин Грушко, Кирилівка, ТВ5. Оригінальність та сучасний погляд. У галереї «Баранник» відкрилася виставка Володимира Гуліча «Колекція Артзепс». Художник рідко презентує свої роботи у рідному Запоріжжі. Він активно виставляється в інших містах і країнах. Не так давно брав участь у масштабному фестивалі у столиці «Київ Арт Вік». Нові роботи з колекції вже оцінили наші журналісти. Галерея «Баранник» представляє колекцію «Артзепс». Автор цих робіт – Володимир Гулич, засновник одноіменного мистецького об'єднання. Його виставки у Запоріжжі – це, скоріше, рідкість, але літні експозиції вже стали традиціями. Я делаю великі роботи. В основному как бы, для європейських залів, якісь маленькі штуки – це дуже інтимні речі. Тому для каких-то мелких вещей я всегда как бы нахожу какое-то камерное пространство, чтобы это для близкого осмотрения. А вивчати ці роботи можна довго. Більшість картин в експозиції належать до стилю поп-арт. Володимир Гулич не припиняє експериментувати. Тут можна побачити і його принти. Художник переконаний, сучасні технології пропонують митцям безліч можливостей, і ними треба скористатися. Это немножечко 21 век, потому что ты лежа на диване или там с удочкой в озере на планшете можешь пальцем рисовать и тут же как бы передавать это своему другу, который тут же где-нибудь это распечатывает на алюминии. Оригінальний стиль художника відзначають і його колеги, а директор галереї Юрій Баранник проводить паралелі з музичним мистецтвом. Мені дуже подобається вираження. У музикантів діляться люди, професіонали, на музикантів-виконавців і музикантів-композиторів. У художників є просто артист. От, чоловік іскусства, який рисує. Нет двух понятий – художник-композитор і художник-виконавець. Так от Володя Гульчич – художник-композитор. Він придумує метод, придумує картинку і виплачує свої фантазії на будь-якому носителі. Вперше саме у цій галереї художник показує роботи, виконані на дерев'яних носіях. Деякі з них привіз з Криму, де раніше проводив багато часу. Ось ця Демірджі досточка, вона іменно з того поселка, который погиб во время последнего землетрясения. И в ожидании называется сезона. Это вот когда во время войны приезжал в свою мастерскую в Ялте. У нас есть запорожский друг, который жил на Демирджи, и у него нашел эту вещь и как бы сделал из нее какое-то произведение, как мне кажется. Виставка «Колекція Артзепс» галереї «Баранник» триватиме щонайменше 2 тижні. Євгенія Лі, Марія Маракелян, Едгар Купитов, ТВ5. Понад 100 пар, 350 танцювальних виступів. І все це протягом одного турнірного дня. У Бердянську відбулися всеукраїнські змагання зі спортивних бальних танців «Ніка Саммер Кап». Свято хореографії відвідала і наша знімальна група. Змагання проводять на початку літнього сезону протягом 4 останніх років. У нас, в принципі, 2 програми «Стандарт» і «Латіна». Номінацій дуже багато, починає від «Бебі-дебют». У нас були танцори 3-4 роки з утра. Да? Тобто це найпочинаючі танцори. І будуть взрослі, це до 35 років. Ну, от такий і возрастний, і класи танцювання найрозноманітні від дебюта і рейтингом закінчує. Тобто найвисокі класи. Цього року змагання проводилися спільно з Всесвітньою унією культури і мистецтв. Це дасть можливість переможцям продовжити боротьбу в інших престижних і рейтингових турнірах, як у нашій країні, так і за її межами.
У нас гран-при от Всемирной унии культуры и искусств. Да, мы как бы проводим такие соревнования, танцуют очень разные классы танцевания, очень разный возраст. Они соревнуются именно за кубок этой Всемирной унии. Да? Ну, то есть это очень интересные соревнования. Не факт, что победят взрослые, побеждают иногда и дети. Ну, то есть все зависит от качества мастерства. Восьмирічна Настя Вдовіна та її 9-річний партнер Борис Панов відвідують танцювальну секцію 4 роки. Незважаючи на юний вік, після виступу можуть самостійно проаналізувати, що було зроблено не так та над чим потрібно працювати. Я чуть-чуть з варіації збився, чуть-чуть не то почав танцювати. Ну, як-то так. А так все було добре. Збилась варіація і не то станцювала чуть-чуть. І не в то время вийшли, запутались. Для багатьох пар турнір – це розминка на початку насиченого спортивного сезону 2018 року. В цьому році це було таке серйозне змагання, це було перше. З Сонею я танцюю вже півтора року. Вже ми були на багатьох змаганнях і в різних містах. К этому в Києві, Харкові, в Дніпрі, в Запорожжі і так далі. Не дивлячись на жорсткі рамки змагань, турнір пройшов на високому організаційному рівні. Звісно, рівень виріс намного з кожним роком. І рівень пар, і кількість пар, тому абсолютно різниці немає. Великий міст, маленький міст. Якщо пара добре танцює, вона може танцювати везде, в будь-якому місті. Гран-при турніру, а їх було два, завоювала пара з Покровська – Микита Євсеєв та Софія Парубова. Маріупольська спортсменка Вероніка Акіншина завоювала нагороду в категорії соло. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Тахновський, Бердянськ, ТВ5. Вбивці на євро-номерах. Що важливіше – людське життя чи дешева машина? Дороги, яких немає, чому шлях до омріяного відпочинку на морі буде складним випробуванням? Ситуація на курортах, що пропонують та скільки це коштує? Про все це ми поговоримо вже завтра у програмі «Тиждень підсумки». Перегони, водійська недбалість, забава. Безвідповідальність та безкарність – і ціна цього. За офіційною інформацією, лише протягом минулого року в Україні сталося більше 10 тисяч аварій за участю авто з іноземною реєстрацією. І жодного винного не покарано. Он сразу говорит, я только подошел, я ничего не знаю, я не я, машина не моя. Но я вижу, что он весь, то бишь, в ранах, весь в соляре, потому что дизельная машина была. И он сразу разворачивается и убегает. Що заважає карати дорожніх вбивць? Тиждень підсумки запрошує до діалогу євробляхерів і поліцейських. Це взагалі комфортно по таких дорогах? Очень. Навіть комфортабельно не буває. Дорогою на курорт. Сезон літніх відпусток та омріяного відпочинку вже розпочався. Але чи швидко вам вдасться дістатися моря? У якому стані дороги на Кирилівку та Бердянськ? Нема там дорог. У пасажирів спросіть, вони вам розкажуть. Ми проїхались по Запорізькій області та дізналися, де та як ремонтують дороги. Наразі далі будемо полем об'їжджати. А по скорості? Ой, та по скорості, де 30, де 50. Порожні пляжі і позаплановий великий ремонт. Кирилівка оговтується від шторму. Яким буде пляжний сезон 2018? Ну, наскільки я слышав, в Кирилівці такого шторму не було вже років 8. Лет 5 назад я теж застав подобний шторм, але без таких последствий, коли вода доходила до лиману. Як нині виглядають пляжі Кирилівки, а також сподівання туристів, пропозиції бізнесу і нові ціни на відпочинок. Чи можемо ми собі дозволити комфорт і сервіс? Тиждень підсумки інспектує курортні міста Запорізької області. Все це і більше дивіться у суботу о 19:00 на ТВ5. І це була остання інформація випуску. Вже о 19:00 ми розповімо про таке. Інформаційні табло на зупинках у Запоріжжі тестують нову технологію. Міжнародний візит до обласного центру завітали представники Вишеградської четвірки. Спорт плюс шоу. У Запоріжжі відбулися перші змагання з черлідингу.
І вже за кілька хвилин дивіться на ТВ5 продовження популярного українського серіалу «Красуня Ляля». Нагадуємо, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білиш. Побачимось о 7 вечора.